населенню повернутися до місць роботи або проживання. Допоможіть у цьому хворим та людям похилого віку. Будьте готові до можливого повторного повітряного нападу противника. Завжди майте із собою засоби індивідуального захисту. Будьте уважні до наступних повідомлень Тернопільської обласної військової адміністрації та місцевих органів виконавчої влади. Увага! Звернення Тернопільської обласної військової адміністрації. Громадяни, відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги. Всьому населенню повернутися до місць роботи або проживання. Допоможіть у цьому хворим та людям похилого віку. Будьте готові до можливого повторного повітряного нападу противника. Завжди майте із собою засоби індивідуального захисту. Будьте уважні до наступних повідомлень Тернопільської обласної військової адміністрації та місцевих органів виконавчої влади. Увага! Звернення Тернопільської обласної військової адміністрації. Громадяни, відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги. Всьому населенню повернутися до місць роботи або проживання. Допоможіть у цьому хворим та людям похилого віку. Будьте готові до можливого повторного повітряного нападу противника. Завжди майте із собою засоби індивідуального захисту. Будьте уважні до наступних повідомлень Тернопільської обласної військової